Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Вітаю вас, дорогі друзі, з вами програма ТБУ «Топ блогери України» і я, її ведучий Тарік Незалежко. Кожен випуск у нас має бути цікавий гість. І сьогодні до нас приєднався лідер республіканців України, голова Всеукраїнської студреспубліки Павло Вікнянський. Вітаю нас в студії. Всіх вітаємо. Да, хотілося б, ну, я особисто знаю про студреспубліку достатньо багато, а хотілося б, щоб ви безпосередньо розповіли нашим телеглядачам, що таке студреспубліка. Дякуємо за запрошення, дякуємо в такий класний день, який сьогодні, це День Святого Валентина, або День всіх закоханих. І ми, до речі, в цей день, Студреспубліка, зараз розкажу, що це така задвіжуха, проводимо по всій країні, даримо такі всі валентинки біля імпровізованих так званих стін кохання, де кожен бажаючий в вишах України, а також в центрах міст, може підійти і написати в величезному аркуші, ну так і з ДВП, як він кого кохає, можливо президента, можливо Трампа, може ще когось, або можливо ми сподіваємося свого партнера чи партнерку і побажає Україні відповідно щастя, радості, кохання і пристрасті, чого ми всім бажаємо. І власне, от я охарактеризував те, так дуже коротенько, чим ми власне є. Ми величезна всеукраїнська, переважно молодіжна, але не тільки двіжуха, яка з року в рік при будь-яких режимах цих наших упоротих людожерських, які, на жаль, є в Україні, але ми завжди йдемо до людей, разом з молодими людьми працюємо і намагаємося зробити життя з однієї сторони різнобарвним, з іншої сторони, це дуже важливо, чесним. Чесним і насиченим інтелектуально та творчо. Бо всіх нас привчають, що чомусь нами мають управляти профани, дебіли. Ось ми кажемо, що ні, навпаки, все має бути не так. І крадії, да, мають бути абсолютно принципово інші люди, молоді, драйвові, цікаві, критичні, здоровим способом життя, які по-справжньому люблять нашу Україну. Ось нас багато тисяч по всій Україні, ми багато років існуємо, і жодній з антинародних українських нас, нас не вдалося, і кожна це хотіла, в тому числі є нинішня наса, попридушувати, але ні з ким це не вийшло. Не хочу в День закоханих показувати нецензурну жесть, яким з цим асоціюється, але от ви можете зрозуміти, який прибор з рук ми показуємо тим упирям, які висмоктують з України і з української молоді, переважно наші найкращі соки. Отже, це молодь, найкраща молодь, а також інтелектуально, що дуже важливо. Активна молодь, так? Абсорбуємо, да? Активна, небайдужа. Тобто ви активісти, можна сказати. Ну, знаєте, це слово під зашкваром. Я трошечки, да, хотів би звернути вашу увагу, що, в принципі, у нас активісти, ну, це вже так. Ну, не кожна людина хоче себе називати активістом, тому що є деякі люди, які попрацювали над тим, щоб це слово у нас викликало деякі такі не дуже приємні спогади. От, так ви активісти? На жаль, люди, які дискредитують, до речі, українську національну ідею, яких в усьому світі називають ультраправими і неонацистами, роблять це багато вже років для того, щоб знищити взагалі нормальне сприйняття слова активіст. До речі, чому так спеціально робиться? Що спеціально, в тому числі, мейнстрімні медії, політики формують асоціацію, що активіст – це якийсь такий в балаклаві або без балаклави нарваний, наглий, неосвічений, якийсь застосовує насильство тітушка, який може тебе безкарно побити, принизити і навіть вбити, як це сталося, на жаль, з Олесем Бузиною, як зараз показує досвід, в тому числі з Шереметом. І багатьма десятками, сотнями людей, до речі, про що не говорять, на жаль, знову-таки в мейнстрімних медіях. Це робиться свідомо для того, щоб показати, що, шановні люди, всі, хто вийде і буде виступати в мітингах, пікетах, під час страйків проти олігархів, то, значить, ці люди всі активісти. Активісти, ви ж бачите, які. Це якісь ненормальні, це якісь трошечки, а часто густо і дуже неадекватні люди. Відповідно, це робиться все свідомо. В західному, класичному, політологічному контексті ми, звісно, активісти. З точки зору людської мови, ми просто небайдужі українські громадяни. Ми справжні українські патріоти. А вам взагалі не страшно? Тому що я пам'ятаю, що нещодавно ви проводили таку акцію, достатньо гучну, і там вона, ну, були деякі сутички. І я так розумію, що люба, в принципі, акція, яку ви зараз проводите, вона зустрічається з людьми, які мають трошечки іншу точку зору, і вони, але вони, на жаль, виказують це не діалогом або дискусією, а безпосередньо застосовують фізичну силу.
Як ви не боїтеся взагалі? Ну, я боюсь, якщо боюсь тільки Бога. І, до речі, всім раджу, що те, чим нами завжди маніпулюються, маніпулюють нашими фобіями і свідомо в нас формують знову-таки те, про що я казав, олігархи, ті, хто їм підконтрольні. А це, на жаль, величезна кількість українського населення, яка знаходиться в них, в цих планів в залежності, формують свідомо таку позицію, щоб ми або боялися, не висовуємося, або, шановні, ось чемодан, вокзал Варшава, або Москва, або Ростов, або Брюссель чи Вашингтон, валіть і там собі якось живіть. Ну дивіться, ну в принципі, на жаль, от те, що ви сказали, чемодан, вокзал Варшава, Москва, бо інше, то це якраз стосується нашої молоді. Так. От зараз. Як ви бачите, як можна змінити цю ситуацію? І взагалі, от, наприклад, ваша організація, вона якось підтримується з боку держави? Тому що, ну, в принципі, молодіжний рух, він завжди має бути підтриманий з боку держави для того, щоб оце покоління, воно зростало і допомагало нам жити далі. Ви сам молода людина і навіть здоровий глузд нам говорить, що по-інакшому, в принципі, бути не може, якщо ми свідомо і принципово любимо нашу батьківщину і поважаємо наших співгромадян. На жаль, в українській державі все зовсім навпаки, і особливо в останні роки. Тобто, замість того, щоб виховувати громадян, а це значить скептичних, критичних... Я перепрошую, я просто чув, що достатньо багато грошей, в принципі, виділяється різноманітним організаціям, так, молодим. Ну, а чому ви туди не потрапляєте? Є конкурс проєктів. Свого часу навіть ще мої попередники в громадському русі його архітектували, робили, щоб це був такий, знаєте, як ринок справжній, де є, як це в міжнародних інституціях є, де чесний конкурс, де найкращі, найактивніші, ті, які охоплюють найбільше людей по всіх регіонах України, мають отримувати підтримку своїм найкращим проєктам. На жаль, система стала вихомощена, особливо після Євромайдану, але не тільки. Це десь ще з 12-го року Януковича почалося. Занадто партизованою, ідеологізованою, і вони почали просто роздавати гроші своїм корупціонерам, а також, на жаль, ультраправим організаціям, які знаходяться в терористичних списках Сполучених Штатів Америки. От їх фінансують з українського бюджету, за наш з вами спільні кошти. Це, здається, ну як таке може бути? Але це факт. І це не тільки в Міністерстві молоді. Це, на жаль, і по інших органах влади. Гарне розслідування зробив Шарій, де почав говорити, що С-14 та інші фінансуються з Мінвету, Міністерства ветеранів, з інших органів влади, на місцевому рівні, куди ще не дійшли наші розслідувачі. Коли, знаєте, звертаємося ми часто до відомих людей, які можуть там це проаналізувати і донести як блогери в засобах масової інформації, вони говорять, ну це ж порівняно невеликі гроші. Ну так, дійсно, наприклад, там 19,5 мільйонів на всі молодіжні дитячі проекти гривень. Здається, небагато. А з іншої сторони, це дуже великі суми для того, щоб можна було по всій Україні провести проєктів за цілий рік, які охоплюють мільйони української молоді. Особливо активну молодь зарядять, мотивують до того, що вона потрібна і потрібна цій державі. Потрібна не тому, що вона політично правильна, чи вона, я перепрошую, підлабузничає, що вона кричить голосніше всіх слава нації, чи щось інше, а тому, що вона може навіть і критична, і дуже опозиційна. Вона саме така, непокірна, та, яка може по-дійсному будувати і бути критичною до всього, чого є, така небайдуже молоді потрібна. А виділяє зовсім іншим. Виділяють тим, хто займається вуличним тероризмом, хто б'є людей, хто поширює ксенофобію, хто займається стравленням замість шиття України. У нас же Зеленський розказав, що треба зшивати, з'єднувати різні регіони. А фінансують при ньому тих людей, які фактично відкрито говорять, що на Донбасі живуть якісь неправильні люди, що їх треба перевчати, що їх треба там... Це просто жах. Мене, як людину достатньо освіченої, здається, ну, нам в курсі середньої школи розказували, і так воно і є, що всі люди рівні, що ми можемо в діалозі якось почути один одного, створити спільну платформу і далі розвиватися. Особливо, якщо ми кричимо, що ми дуже європейські. На жаль, що це виключно тільки крики, чи наші квитки на еміграцію, на жаль, за кордон. Отже, дерибан, партизація, фінансування ультраправ – це все ще, на жаль, реальність і при Зеленському. Чому важливо, що саме дерибан серед молоді? Тому що таким чином, фактично, оці самі олігархи, їхні служки, корупціонери вчать молодих людей, замість того, щоб розбиратися, чесно платити податки, вони їх вчать красти, вони їх вчать ділюгам, вони їх вчать дерибану і тому, щоб договорняки вирішували, всі покривали круговою порукою один одним. Зараз дивуються, але я скажу факт. Дивіться, ми зробили, звернулися з скандалом, що зараз фальсифікували цей конкурс, де мали поділити 19,5 мільйонів. Ось навіть є в нас така табличка, можете подивитися. Да, вона дуже скандальна, там видно, що як фінансують праві, ультраправі організації. Всі інші частини – це чиновники, корупціонери.
Це є чітко пруфи по всьому цьому ділу. А іноді кажуть, а якщо так, чому не в судах? Я завжди на це відповідаю жартом про те, що відомим жартом, про те, що єдиний корупціонер, якого посадили після Євромайдану, це Пол Манафорт і не в Україні. І, ну, на жаль, це факт. Але в нас ми всі розуміємо, ми всередині системи знаємо, як воно все працює. І ми звернулися до президента Володимира Зеленського, бачите, з таким відкритим устом. Більше 30 відомих всеукраїнських молодіжних і дитячих громадських організацій підписалися, де ми його закликаємо навести у всьому цьому порядок і щоб він знав, що фактично під носом, прикриваючись ним, підставляючи президента і його лексику миротворчу, його, я сподіваюся, щирі наміри до того, щоб з'єднати, зшити Україну, щоб сам Донбас захотів бути знову з нами спільною родиною, щоб була надія хоч якась у кримчан, що тут буде нормальна країна, а не де тітушки і люди в балаклавах можуть безкарно когось вбивати, калічити, створювати, що також дуже небезпечно, кампанії дефамації чи булінгу, як зараз кажуть в інтернеті, коли переслідують організації, коли через те, що Студреспубліка є критичною, незалежною, яка ніколи не дивиться, хто там в якихось кріслах сидить, то всякі люди, які перекочували зараз з крісла і були корупціонерами, чи яких пов'язують з корупційними кланами Кононенка, Порошенка, Березенка і інших, ці люди отримали підвищення після Зеленського і при Зеленському. Ну, людина, яка довела до того, що факти, знову такі пруфи, коли говорять нам, де ваші докази. Дуже простий доказ. Скільки, згідно тієї молодіжної політики, яка воровська реалізовувалася при Порошенку, молоді проголосували за Порошенка? Вона за Зеленського проголосувала або проголосувала ногами, бігучи, продовжуючи тікати з України, евакуюючи звідси, ніби з якоїсь зони лиха. І ось ця молодь, вона, ну, доведена до такого стану. І ці люди, які довели до краху цю державну молодіжну політику, вони при Зеленському отримали підвищення. Наприклад, такий деякий одіозний, як кажуть молодіжні лідери, ватажок, який далеко вже на молодіжного віку і близько, очолює тепер не тільки молодіжний напрямок, а він очолює тепер новостворене при Бородянському державне агентство молоді та громадянського суспільства. То яким чином вони хочуть будувати громадянське суспільство? Диктаторськими методами, прикриваючись, як вони кажуть, колегіальністю, дискредитуючи ідеї демократії, нормального, здорового патріотизму, хай вони його націоналізмом називають, нам ближче термін патріотизм, дискредитуючи абсолютно все. І роблячи таким чином, до речі, медвежу послугу до президента, і роблячи абсолютно неможливим будь-який план до відновлення, на жаль, єдності України. І от цього віруса, дерибану, корупції, його туди занурюючи в молодь. Зверніть на це увагу. Ті, хто довів всього до безладу, вони мають займатися чимось іншим, це в кращому випадку, а так ними мають займатися спеціальні на це уповноважені структури. А в нас люди такі, в нас такі середовища йдуть на підвищення, а тим, хто не погоджується, чому я показав підписи, от дивіться, оцим більше 30 організаціям, всім практично телефонують, погрожують в демократичній Україні, кажуть, відзовіть підпис. А що ви робите? А ви що не розумієте, що у вас будуть проблеми? А знаєте, які проблеми? Або потім спробують на нас натравити правоохоронців, ультраправих тітушок знову побити, і люди починають ви переживати. Кажете, знову це вже відбувалося. Ну, я не маю на увазі, щоб безпосередньо, коли ви там зустрічалися на вулиці, а маю на увазі, ну, у вас же є локація. До вас приходили в гості вже? Ну, в нас був момент, на жаль, після того акції антифашистської, в якій ми брали активну участь, під час якої я виступав, до 19 січня, відома акція, відбувається в багатьох країнах світу, і на Заході, в тому числі, антифашистської солідарності, коли в знак боротьби і протидії фашистам-неонацистам збираються люди доброї волі і маніфестують, що фашистами нам із ультранаціоналістами, ну, зовсім всім не по дорозі. Чому в цей день? Тому що в Росії свого часу в цей день вбили ультраправі, яких пов'язують з дехто з російськими спецслужбами, вбили Маркемова і Бабурова, це правозахисники російські, лівих переконання, а нам зрозуміла і близька багато в чому, не як тут в республіці, а в нас є політична кремова партія Республіка, зрозумілі ліві ідеї, ви бачите самі, що в Україні все праве, ну то так і живемо, що балансу немає в цивілізованій країні. Мене просто цікавить, я коли, ну, чую республіканців, то в мене чомусь одразу таке почуття, що ви якимось чином пов'язані з паном Трампом.
Вот. Ми... Це правильно чи неправильно? Ми сподіваємося, що ми будемо... Він не лівий. Ми сподіваємося, що ми будемо пов'язані з американськими президентами шляхом того, що пізніше вже після Зеленського ми будемо встановлювати суб'єктні відносини України з всіма країнами світу. Наведемо лад в Україні, наведемо лад з нашими сусідами, зробимо нормальну дискусію і діалог і будемо рівними партнерами, чи буде Трамп, чи буде хтось після нього. З приводу ідеологічної позиції, відомо, що Республіканська партія свого часу була як нинішні американські демократи. Це така цікава колізія, і вони були дуже демократичні, фактично ліві зараз би сказали. Потім вони помінялися якось так, місцями. Да. Помінялися місцями, таке от в американській історії не раз воно буває. Ми вболіваємо зараз на американських виборах не тільки за Трампа, як за діючого президента. Хай в них буде мир, щоб не було війни в Америці, бо це найперша країна в світі. Якщо там, як до речі, в Росії буде більш-менш нормально, то значить і в нас не буде ядерної війни. І якось розберемося. Настільки нормально, щоб не цікавило. Щоб не цікаво, ну, зараз же ми в всіх новинах, ну це не хочеться, це всі про це говорять. І, а ми вболіваємо, наприклад, за дуже відомого Берні Сандерса давно, це він зараз модним став, ми за ним дуже давно слідкуємо. Це для нас багато чому зразок, тому що людина нікому не йшла по течії, завжди була готова вийти з протестом, і затримували його, і розганяли поліцейські свого часу. А зараз він став, особливо для дуже молодих людей, для так званих міленіалів, певною іконою до надії, до змін, на які мають бути в Америці. Весь світ потребує змін. Не тільки демократизація, кажуть часто нашого, біля нас дуже авторитарна Росія, і нам важко, але не тільки Росія потребує демократизації, не тільки потребує духу свободи і нового дихання, і не тільки Україна, але в тому числі Сполучені Штати. І повертаюся до того, про що ви говорили, що... Я просто перепрошую, да. На секундочку, просто ми сподіваємося на те, що в тих країнах буде все приблизно стабільно, ніяких таких змін, які, ну, тобто, центричних рухів. І виникає питання, але ті кандидати в президенти, які зараз висуваються на виборах в Сполучених Штатах, то у них же вік, ну, 73, 77, 78 років. Тобто, яка стабільність може бути, бо там... Не ровень час, як то кажуть, і людина буде спілкуватися тут з Богом. Не, тут треба не бути в певний капкан не потрапити. Бо французам так подарували Макрона, молодого, але проти якого вийшли жовті жилети і робочий клас. В Україні так нам подарували Володимира Олександровича Зеленського, а до цього Кличка вже трошки забувають. Бо часто в шкірі молодих, це не про нас, приховується ще гірше часто густо. Тому треба всіх контролювати, вказувати і не боятися. Тобто енергія є, а досвіду трошечки не вистачає. Досвіду немає, іноді немає навіть і совісті, і честі. Бо, наприклад, Берні Сандерс, ну це дуже совіслива і розумна, цікава людина. От, наприклад, серед тих самих демократів є такий цікавий чоловік, як Піт Бутідж, який зараз на п'яте наступає. Дуже молодий, він відкритий гей, і все таке, от воно таке прогресивне, як кажуть. А наче він є агентом зміни розвитку. З приводу того, що говорять його критики, то ні, він дуже схожий на простого популіста, який намагається використати оцей поштовх до всього оновлення в Америці і в інтересах, знову таки, американської олігархії, корпоратократії це очолити. Ви казали, чи нас переслідують, чи це було вже при Зеленському. Так, до нас перед офіс, ми про це написали Баканову, як в умові СБУ, ми про це подали заяву в поліцію, приходимо в балаклавах, які відвернулися спеціально, молодчики після оцієї акції, в якій ми брали активну участь, де нас там закидували якимось вибуховими речами, намагалися яйцями, ну це жах. Принижували хлопці, які при цьому, це жах, зігували, які там кричали нацистські різні вигуки. Це як стидно за Україну, коли бачиш, що таке за українською владою, що вона нічого з цим зробити не може. І вони, щоб провчити нас, щоб показати, хто в домі хазяїн, як кажуть, вони прийшли до місця, де тоді знаходилися республіканці, де ми, а це було, нагадую, ще хрещення, ми збиралися, і ще й прийшли люди, які не були на акції, щоб поїхати, ми так і зробили, пірнути, бо це велике християнське свято. І ну, у нас є давня традиція, ми ведемо здоровий спосіб життя і намагаємося його всіляко пропагувати, для нас це круто. І в такому атмосфері свята, після там, в тому числі після того, як ми вшанували пам'ять оцих ось правозахисників російських антифашистської акції, вони погрожували, писали в своїх нацистських людиноненависницьких телеграм-каналах, оголошували так зване сафарі, хто не знає, я розкажу. Це оголошують сигнал, і як під час полювання, що біжіть всі.
Ось вороги, їх треба догнати, знайти, за це буває винагорода. Людей можуть побити, покалічити і навіть вбити. А от скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, держава щось зміниться, от ми, наприклад, бачимо зараз, що адміністрація президента достатньо сильно модифікувалася, але якщо, наприклад, керівництво нашої держави виділив вам гроші і скаже, оцих хлопців, які от зараз зігують і ходять в балаклаву, треба зайнятися вихованням, перевиховати. Ви би взялись за це? Ми, більше того, ми цим займаємося завжди, бо проєкти Студреспубліки є безідеологічними. Ми запрошуємо абсолютно всіх і відбудовуємо різні стратегії конкуренції, взаємодії різних ідеологій. Головне, щоб людина була в центрі всього цього діла, щоб інтереси і права людини, її свободи – це те, на що замірялося, а не інтереси капіталу і не інтереси якихось дуже, знаєте, терористичних ідеологем, які потім призводять до рік крові. Це принципові речі. Коли кажуть, що заради нації чи там заради ще чогось, можна зробити що завгодно, ми з цим категорично не погоджуємося. Ви працюєте тільки акції проводите, чи ще щось? Звісно, ні. Найвідомий, що наш власне, проєкт, програма, міжнародна програма «Студентська республіка» – одна з найдосвідченіших проєктів, який кожен рік охоплює десятки тисяч, тисячі української молоді, а також українських інтелектуалів. Це така, знаєте, фактично ділова гра, рольова, ордіяльність гра, у нас називається, де молоді активісти в кожному регіоні України збираються на таку тусовку, де протягом 2-3 днів моделюють життя в окремій студентській державі своїми законами, валютою, органами влади, партіями. І навчаються фактично демократії, правовідносинам. Потім в нас є фінал, де збираються переможці, студентські мери, це, а також депутати студентських магістратів України, де разом обирають зі свого складу студентського президента, депутатів студентського парламенту України. А також це не тільки, бо здається, якесь враження таке, що ще якась там скукатіща, ботаніки з бібліотекарями зібралися, і такі в нас є. Але вони всі дуже креативні і прикольні, тому що в нас є ще порядку 20 субфестивалів. У нас це називається. Це змагання в різноманітних молодіжних двіжухах. Від діджеїнгу до віршів, від всяких аніматорських речей на пляжі, до паркуру, мініфутболу, від КВНу до фестивалю аматорського відео. Можна довго-довго продовжувати. Мафія, квест, всі різноманітні психологічні вправи. І, тобто кожен для себе знаходить момент для самореалізації. Більше того, ми кажемо, що це територія, де кожен може отримати свій шматочок щастя. Тобто спробувати щось нове, що він до цього ніколи не мав можливості. Спробувати, наприклад, бути режисером кіно, чи спробувати побути журналістом, чи піти погратися в колективному квесті, чи навіть придумати його. І це нескінченно. І це протягом 3 днів. Ми раніше завжди проводили цей фінал Студреспубліки в Криму. На жаль, через відомі трагічні обставини ми не маємо можливості це проводити. Переконаний, що повернуться ці часи, коли фінал Студреспубліки повернеться до Криму. Але завжди на півдні України, це біля тисячі найяскравіших молодих лідерів, і ми, у нас є сподівання, що колись якийсь з прогресивних, нарешті, президентів України відвідає тих, хто є справжньою надією, а я б навіть так би сказав, я перепрошую за пафос, останньою надією України на дійсно модернізаційний розвиток, на прогрес. Дуже дякую. Дякую за цю таку імпульсивну і дуже інформативну розмову. Дякую вам. Дорогі друзі, ну а ми в рамках нашого громадського опитування продовжуємо цікавитись думками наших відомих блогерів. І давайте подивимось, що нового вони нам сьогодні розкажуть. Це ТВУ. Топ-блогери України. Це ТВУ. Тут немає табу. Сегодня нардеп от Европейской солидарности София Федына пришла под здание ГБР, в саму ГБР, для того, чтобы получить подозрение касательно угроз президенту Владимиру Зеленскому. Софійка, вона була дуже недовольна. Недовольна була і розказала о том, як вообще, опять-таки, вот они выработали общую стратегию, ты сцикло двух девчонок, испугался. И правильно высказывается по поводу того, что это еще как бы польстили вы себе, дамы, называя себя девчонками и женщинами. Вы когда себя-то в последний раз в зеркало видели? Поэтому испугаться вас можно легко и без угроз убийства. Но Софийка решила, а мы знаем ее актерские способности, актерский дар, этого отнимать нельзя. Она обратилась ко всем. И я даже должна это зачитать, потому что, извините, такую фразу выучить не могу. Да и глупо было бы учить такое, если можно просто цитату зачитать талантливой девушке. У меня вопрос. Знает ли он, что такое страшно? Страшно — это когда каждый день умирают десятки тысяч украинцев
от голода. Страшно, когда у тебя забирают последнюю картофелину, растаптывая ее ногами, а за три колоска расстреливают. Страшно, когда НКВДисты стальными прутьями протыкают землянки, ища людей, которые могут выжить и рассказать о голодоморе. Так истребили мою семью. На 95-му кварталу ржачно, потому что сеньор Голодомор. Я сразу скажу, что по теме Голодомора я не шучу, это страшная действительно трагедия 21-го столетия, но я считаю, что когда это страшная трагедия, хватит на ней постоянно хайпиться, хватит постоянно ее вспоминать, хватит постоянно рассказывать о жертвах Голодомора. Причем тут ты сейчас к жертвам Голодомора вообще? Очень странно, почему вот эти вот угрозы убийством президенту, когда хватают за жабры и приводят в ГБР, превращаются сразу в какие-то воспоминания про Голодомор, НКВДистов, картофелины, которые растаптывали ногами, резиновым сапогом. Нет уж, Софийка, бери подозрения и уходи тихонечко домой. О советском прошлом вспомнила сегодня ее подруга Софийки Федыны, Маруся Зверобой. Значит, вспомнила она о том, как у нее ж фотки существуют в интернете, где она там в гимнастерочке, в форме советской. И объяснила она, говорит, да, была вот у нас реконструкция, не было тогда, говорит, никакого русского мира. Ах, не было, да? А вот такая ты патриотка. То есть тогда ты не чувствовала то, что надо бороться за неньку нашу, за мову нашу рідну, не бачила ты, да? А тут вспомнила. И в качестве аргумента Маруся попыталась сформулировать свою мысль для того, чтобы аргументировать и логически все упорядочить, но не получилось, потому что, опять-таки, обратимся к цитате. В начале 2014 года меня показали на канале «Россия», обозвав неонацистской и фашисткой. И они тогда еще этих фоток не видели. А вот в 2019 году после стрима боты вытащили эти фото и разогнали по интернету, типа я за русский мир. Но Лавров теперь заявляет, что Зеленскому мешают какие-то неонацисты. А здесь я, в советской форме. То кто же мешает Зеленому мириться с Россией и отводить войска? Мы бы все хотели понять эту гениальную мысль Маруси Зверобой, вот этот ее шаг за шагом, который она хотела объединить в логическую цепочку, но мы не поняли. Мы не поняли, потому что, возможно, Маруся не читала никогда в своей жизни книг, и ей тяжело очень формулировать эти самые мысли. Поэтому обращусь и к Марусе. Нет уж, Маруська, если уж взяла на себя такую ответственность угрожать президенту, неси этот крест до конца. Петр Порошенко, президент, который вошел не только в историю Украины, но вошел и в историю Европы, как лучший, один из лучших президентов вообще всех европейских стран, решил не отставать от своих коллег и решил тоже написать мемуары. А что, только Оланду можно писать об этой тяжелой ночи минских переговоров, когда Порошенко просто поставил Путина на место, когда об этом просто рассказали уже все. Оланд рассказал о том, что кричали друг на друга. А Порошенко, что ли, пройдет мимо и не похвалит сам себя, поэтому у Порошенко выходят мемуары. Думаете ли вы еще над тем, чтобы покупать или не покупать эти мемуары? Но сейчас я вам опять-таки приведу цитату. Сегодня просто все строится на цитатках. И по этой цитате вы поймете, что нельзя пройти мимо. Нельзя пройти мимо этих человеческих переживаний, этой личности просто исторической. Цитата. Не имея ресурса преодолеть Россию, в военном плане мы тогда переиграли ее дипломатично. И тем самым спасли Украину. Благодаря мужеству наших воинов под Дебальцево и на других участках фронта. Брось! Вот эта фраза была лишняя. Благодаря какому мужеству? Да без тебя бы ничего не получилось бы и не срослось. Просто надо поправить вот здесь вот на голове и выпускать эти мемуары. Мы их ждем. То блогеры Украины. Тут немає табу. Павло, дуже дякую за те, що ви прийшли до нас в гості. Я сподіваюся, це не в останній раз. От, так що буду вас обов'язково запрошувати. Супер, дуже дякуємо. Ну, мені здається, був прикольний крутий ефір. І саме головне, чого не вистачає в Україні, жодної цензури. Всіх, користуючись нагодою, запрошуємо на нашу діяльність, на наші проєкти і найближчі з великих, окрім «Стіни кохання», про яку сьогодні розказав. І вас, до речі, Тарік, також запрошуємо. Це буде зимова студреспубліка, і така в нас є. Це в Карпатах, в горах збираються порядку 50 сотні інтелектуалів, дуже таких, знаєте, прямо
головастиків молодих, але й креативних, і не тільки молодих людей, і дискутують на тему надзвичайно важливу для України і світу. Тема цього року – прогрес між еволюцією і революцією. Здається, абсолютно логічно, що якщо ви вірите в Україну, не хочете з валізами волити Варшаву чи Москву, ви можете бути там ще декілька днів, є на онлайн-реєстрацію, на спробу, що все-таки вас відбере спеціальне журі, і ви зможете бути в цій команді зборки нової України. Запрошуємо. Дякую, дякуємо. Дорогі друзі, з вами була програма ТБУ «То блогери України». Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі. Всього вам найкращого. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.